Можливо, у деяких з вас є текст пісень, вірніше гімну, тому зараз ми пропонуємо взятися всім за руки і заспівати гімн. If you have the text of the anthem in different languages, either choose, and sing the anthem along while holding the hands. Окружили, мы с вами в центре.
Зина Валда, Раудвиселя. Неймовірного прикладу мирного протесту країн Балтії, коли у 50-ту річницю заключення пакта Молотова-Ріббентропа 2 мільйони громадян Естонії, Латвії та Литви взялися за руки і утворили живий ланцюг через усі три країни і показали значимість своїх голосів. Today we're celebrating the 30-year anniversary of the Baltic Way. An incredible example of a peaceful protest by the Baltic states when on the 50th anniversary of the infamous Molotov-Ribbentrop Pact, 2 million citizens of Estonia, Latvia and Lithuania joined hands and formed a live chain across these three countries and showed that their voices matter. Після офіційних промов ми пропонуємо вам також взятися разом за руки і вшанувати цей акт мужності людського духу, а також заспівати гімн, який був написаний для цієї нагоди 30 років тому. After the official speeches, we will join hands to honor this act of courage of the human spirit and sing the anthem written for this occasion 30 years ago. До вітального слова запрошується посол Литовської Республіки в Україні Маріус Януконіс, посол Латвійської Республіки в Україні Юріс Пойканс та посол Естонської Республіки в Україні Каймо Клуск. Ми також раді вітати на нашому заході заступника міністра молоді та спорту України пана Миколу Мовчана. Лабас вакарас, лабвакар, тере. Шановні друзі, шановні українці, 80 років тому два тоталітарних режима розділили Європу. Але вони не змогли знищити наші єдності, єдності литовського, латвійського і естонського народів, нашого прагнення до свободи, до незалежності. І нам, нашим народам, було важливо показати цю єдність цілому світу. І тому народився унікальний проєкт, неймовірний проєкт, як було сказано. 4 мільйони рук, 600 кілометрів з Вільнюса до Таліна. І для мене цей день був особисто особливий, тому що я був учасником Балтійського шляху, і це залишило враження на, я думаю, ціле життя. Але за всі ці часи окупації ми, литовці, латвійці і естонці, були разом з українцями, і ми відчували підтримку українців. І тому ми сьогодні тут з вами не тільки згадати нашу спільну подію, спільну балтійську подію, а не тільки повторити балтійську єдність, але також показати солідарність і єдність з українцями, які також борються за свою свободу. І символічно, що це відбувається напередодні Дня Незалежності. Зі святом вас і слава Литві, Латвії, Естонії і Україні! Шановні друзі, по-перше, я б хотів усім вам сьогодні подякувати, що ви знайшли час та приєднались до цієї акції. Вітаю вас з Днем Державного Прапора України, а також з наступаючим святом Дня Незалежності. Я маю дуже велику честь сьогодні бути тут. І як Маріус вже говорив, це була унікальна подія. 2 мільйони людей об'єднались з Талліна до Вільнюса показати прагнення до свободи, до незалежності. Незважаючи на те, що окупацію держав Балтії не визнавали держави Західної Європи та Сполучених Штатів Америки, я вважаю, що Балтійський шлях був імпульсом, який показав, що ми хочемо жити
і бути незалежними державами. Я також впевнений, що ця акція дуже допомогла прагненні до незалежності України. І сьогодні ми поруч, ми готові з вами дружити, співпрацювати, дуже добре розуміємо ваші виклики. І я впевнений, що Україну чекає добре майбутнє. А сьогодні будемо святкувати. Ще раз дуже дякую, що до нас приєднались. Дякую вам. Dear friends in Lithuania, Latvia, Estonia, and of course in Ukraine. The Baltic chain for me is a manifestation of ultimate cooperation. It's something which every single country cannot achieve. So it was a force multiplier. That means 1+1+1 wasn't 3, it was maybe even 10.